Усім привіт! Сьогоднішнє відео для мене особливе, адже я виношувала його в собі вже кілька років. І ось, нарешті, воно готове. Останньою краплиною до зйомки цього відео стало безліч коментарів під моїм відео Як одягались українки 100 років тому, де неймовірна кількість людей зацікавилась моєю колекцією сорочок, вишитих низю. Тож я зрозуміла, що зараз саме час для того, щоб його нарешті зняти. І ось вітаю вас у цьому особливому відео. Давайте трішки познайомимось. Мене звати Міла. За освітою, я українознавець, вчитель української мови та літератури та зарубіжної літератури. Вже багато років вивчаю українські традиції та одяг, а також колекціоную сорочки Поділля вишиті низзю. Це основна маса моєї колекції. Безумовно, є і інші техніки, але я їх не настільки сильно люблю. А саме низь в мене викликала неймовірну любов. Вперше я побачила таку сорочку і потримала її в руках ще у, в університеті у далекому 2009 році. Це була любов з першого погляду та першого дотику. Настільки ця техніка мені виглядає прекрасною, глибокою, змістовною, настільки давньою, що в неї неможливо не закохатися. Тоді я собі, бідній студентів, у якої не було нічого, пообіцяла, що рано чи пізно я буду мати власну колекцію таких сорочок. І ось 15 років по тому у мене, хоч і невеличка, але все ж така колекція є. На сьогодні у ній 23 екземпляри сорочок, вишитих низю. В описі під відео ви знайдете посилання. На Google диск, в якому буде документ, де ви зможете переглянути фотографії частини з цих вишитих сорочок, максимально детально сфотографовані самі вишивки, щоб у випадку, якщо ви захочете їх відтворити, то ви мали таку можливість. Сорочка, яка на мені, це якраз репліка однієї з тих сорочок, що є в моїй колекції. І якщо ви забажаєте, ви можете придбати таку ж саму у моєму магазині Соняшник в інстаграмі. Посилання на нього також буде в описі профілю. До того як переходити до основної частини відео, я хочу звернутись до вас, моїх глядачів. У відео я можу не всі звуки вимовляти правильно. Я брекети, і Вони дещо псують дикцію. Також, як і будь-яка нормальна людина, я можу помилитися у якомусь слові чи відмінку слова, чи побудові речення, наголосі, чи використати русизм. Це велике відео, в підготовці якого було задіяно три людини і витрачено чотири робочих дні. Тому помилки тут можливі. Якщо для вас є критично важливим 100% ідеальність вимови та книжна чистота мови без живих елементів чи діалектизмів, будь ласка, закрийте це відео, щоб не дратувати чи розчаровувати себе. Дякую за розуміння. Але перед тим як знайомити вас із моїми сорочками, все ж варто провести невеличку екскурсію. По історії та особливостям українських традиційних сорочок. Українська традиційна сорочка є важливою частиною національного одягу та культурної спадщини України. Вона символізує ідентичність, зв'язок історії та традицій народу. Сорочки мають різноманітні класифікації, які можна розділити за статтю, віком та типом. Класифікація за статтю. Чоловічі сорочки. Традиційні чоловічі сорочки зазвичай мають прямий крій з широкими рукавами та відкладним коміром. Іноді це може бути комер-стійка. Вишивка часто розташована на комірі, манжетах та по лінії грудей. Чоловічі сорочки можуть бути виконані з льону або бавовни, з кропиви та інших матеріалів. Жіночі сорочки. Жіноча вишита сорочка має більш складний крій, на відміну від чоловічих, який підкреслює красу та пишність цього елементу одягу. Вони можуть мати різноманітні додаткові вставки, та також безумовно багату вишивку. Жіночі сорочки часто прикрашаються дійсно великим об'ємом вишивки, особливо якщо ми говоримо про святкові сорочки. Класифікація за віком, дитячі сорочки, сорочки для дорослих. Сорочки для дорослих, представлені в обох статей, мають різноманітні особливості та варіації в крої, декорі та навіть в довжинах. Вони можуть бути як повсякденними, так і святковими. І це вже наступна класифікація, а саме класифікація за типом використання. Повсякденні сорочки це ті, які зазвичай носили в будні до роботи. Ці моделі виготовлялися з дешевших матеріалів і мають зазвичай простіший крій, менше декору, менш складні елементи виконання з'єднання тканини. Вони бувають з коноплі, ляні, біло-сірих відтінків, не настільки випілені. Вишивка на таких сорочках може бути зовсім невеличкою, але все ж таки вона виражає національний колорит, тому завжди присутня. Другий тип це святкові сорочки. Вони зазвичай мають більш складний крій та багатий декор, вдягались переважно під час різних календарних свят. І третій тип це обрядові сорочки, які використовувались для заручень, весілля чи навіть сорочки на смерть. Шились з особливо тонких тканин і пишно декорувалися. Цікаво те, що святкова та обрядова подільські сорочки не розділялись поперечним швом, а завжди шились з цільного полотна додільною. З огляду на вірування наших предків у те, що шов, який міг бути по е, лінії талії, переділяв життєвий шлях людини. Проте нерідко такі зношені святкові сорочки з часом починали носити як буденні, і якщо нижня частина вже сильно зношувалася, то її відрізали. І тоді, вже з додільної, ця сорочка перетворювалася на сорочку з підтичкою. Основні особливості крою та методи прикрашання. Рій української сорочки може варіюватися в залежності від регіону, але загалом він характеризується вільним суетом. Рукава можуть бути як короткими ну, до ліктя, так і довгими. В моїй колекції є один зірець з укороченими рукавами. Манжети можуть бути простенькими, можуть бути прикрашені рюшами. Часто рукава прикрашались різними пухликами. Методи прикрашання традиційних сорочок також включають і ручну вишивку, і змережування. Вишивка може бути виконана різними техніками: хрестиком, гладдю, низю, качалочкою та багатьма іншими. Але у цьому відео ми поговоримо саме про сорочки вишиті низю. Є чимало різних класифікацій сорочок по методам крою. Я наведу основний варіант, який, вважаю, достатнім для формату такого відео, розрахованого не стільки на науковців, скільки на звичайних людей, які просто зацікавлені детальніше познайомитися із сорочками. Якщо ж ви хочете детальніше вивчати це питання, то в описі відео буде список літератури. Також огляд літератури, якою я часто користуюся, є у відео про Українську традиційну юбку. Посилання на нього я також залишу в описі цього відео. Дослідниця Зінаїда Васіна виокремлювала тунікоподібні, уставкові з плечовими вставками, безуставкові суцільні з е, рукавом, сорочки та сорочки на кокетці. Причому сорочка на кокетці під впливом міської моди отримала ще й іншу назву талійка. Розділяла авторка жіночі сорочки на за конструктивними особливостями основи сорочки: додільні та до підточки горловини, без коміра зі стоячим або відкладним коміром та низу рукавів, прямі рукава, призбирані рукава з манжетами або без. Доволі чітку та розгалужену класифікацію вишитих сорочок запропонувала Булгакова ситник. За особливостями крою, вона виділяла такі важливі елементи жіночої сорочки. Оформлення плечової частини, пазушного розрізу, вирізу горловини та низу рукава. За оформленням плечової частини авторка розрізняла такі групи сорочок без плечових швів, тунікоподібна, з плечовими вставками, з кроєним рукавам, пришитим до основи чи по підканню, з нагрудною чи плечовою кокеткою. За оформленням пазушного розрізу виокремлювала такі сорочки. Без застіпки, із застіпкою, із застіпкою прикритою маніжкою, без пазушного розрізу. За оформленням вирізу горловини поділяла сорочки на підгрупи без коміра. Навколо шиї зібрані і морщені на нитку сорочки морщинки з обшивкою без обшивки, з випущеною оборкою. З коміром, з пришитим коміром стійкою або коміром стійкою, утвореним зібраними та скріпленими вишивкою по брижах з пришитим виложустим коміром, з якого матеріалу зазвичай виготовлялись сорочки. До 19 століття українська сорочка виготовлялась до матканого полотна. У стародавні часи це була ляна тканина, коноплі, кропива, яка оброблялась вручну. Я навіть чула теорію, що на пошиття однієї сорочки йшла близько 7 кілометрів ниток. У той час бавовна була дуже дорогою. Нитки для неї привозилися зі Сходу через Крим, їх використовували для прикрашання найдорожчого одягу. Але в середині 19 століття та на початку 20-го технології дещо змінились. Бавовняна тканина стає доступною широкому колу споживачів завдяки масовому фабричному виробництву. Вона швидко стала популярною завдяки своїй м'якій фактурі, простоті догляду та яскравому білому кольору. На поділлі така бавовняна тканина отримала цікаву назву бамбак або ж бомбак, які матеріали використовували для оздоблення. Вишивка була основним методом оздоблення сорочок. Вишивали вовняними, конопляними та ляними нитками. А з кінця 19 століття ще й бавовняними та шовковими фабричного виробництва. Нитки для вишивки пряли з найкраще вичесаних волокон. Потім білили, фарбували, натирали воском або жиром, щоб зміцнити і надати полиску. На початку ХХ століття ручнопрядині нитки все частіше стали замінювати фабричними з Бессарабії та європейських країн. Вони краще тримали колір, не так линяли після прання. Також завдяки шовкоткацьким мануфактурам, що діяли на території Поділля, селяни отримали доступ і до шовкових ниток. Так, наприклад, ще з XVII століття була шовкоткацька мануфактура у Меджибожі та Немирові. Основними кольорами, які використовували для вишивання, були чорний та червоний. Вишивка. Цей вид декору був найбільш популярним і улюбленим на всій території України. Насамперед вишивали рукава, а саме ту частину, що називалась поликом. Рукав умовно поділяється на три частини верхню поверхницю, середню полик та нижню підопліччя. У святкових та обрядових сорочках вишивався не лише полик, але й іноді весь рукав. Також прикращали комір та манжети. На поділі часто з'єднували частини тканини декоративними швами, мережками. Цікаво те, що подільські сорочки дуже часто залишались без вишитого погруддя. Але якщо вже була вишивка, то це були цікаві річечки, які іноді могли дублюватись і на спину. Техніки вишивки на сьогоднішній день в Україні зафіксовано близько 150 різних технік вишивки. Десь половина з них була відома на Поділлі. Деякі техніки мали навіть свої локальні назви. Важливо відзначити, що техніки вишивки ем, часто поєднувались, залежали від призначення та функції виробу. Та з переважаючої техніки вишивки, яка використовувалась на поділі, була низь. Низинка Незинка то дуже стародавній тип декорування. Це єдина техніка вишивання, при якій орнамент вишивається з вивороту, а не лицевої сторони. Таким чином, отримували ніби інверсію чи негатив. Те, що було вишити з вивороту, не було вишити з лиця і навпаки. Що ще особливо для подільської низинки це дуже дрібненькі шви. В результаті малюнок ніби повністю залитий фарбою. Дуже щільний. А залежно від способу накладання стібків, їх поділяли на повздовжну та поперечну низь. При цьому поперечна низь також поділялась на просту та замкову. На західному поділі проміжки між вишитим низю орнаментом могли зашивати гладдю. Поліхромні орнаменти низю вишиваються у кілька етапів. Спочатку вишивається основний візерунок, котрий називається розвід. Після нього вишивається кольорова вишивка. Кольорове оздоблення може бути виконане різними техніками вже з лицевої сторони полотна, або ж також низю, знову зі споду. Зазвичай вишивати низинькою можна без п'ялець, тримаючи тканину на руках. Але тоді, наприклад, коли вишивається тонке полотно, п'яльці можуть відчутно полегшити працю. Тож загалом це питання не принципове. Інколи на схемі можна зустріти великі фрагменти, але вишивати їх на всю довжину недоцільно, тому такий орнамент зазвичай розбивають на менші елементи, котрі вишивають по черзі. Трохи більше століття тому. Цю техніку на Поділлі називали низя, а різновидів виконання вона мала величезну кількість. Наприклад, кругла низя. Вишивку виконують двома паралельними лініями замість однієї: лиса низя, площі вишивки і незашитого тла рівні, Страпата низя, присутні зубці в орнаменті, низя з лиця шита. Виконується з лиця фактично поперечне занизування, сліпа низя. Проміжки невишитого тла дуже дрібні. Дрібна низя виконується маленькими стіпками, а також цвіткова, паршива тощо. Самі ж орнаменти на східному поділі йменувалися так. Баранячі роги, грибінці, дорівська низь, дримба, дримбіг, кривий Іванко, кривунці, купчаки, куряча лапка, кучерявки, ліри, ліра, маленький Іванко, мутел, мутлики орли, орли летять, орли-метелики, лідови… Ракери, п'яшок, саїнська низь, саїнська низь прививається, саїнська зузулька, семирожок, хрестами, хвостички, хрестички, хрести, шиті цілі тощо. Символіка вишивки це певне найскладніша частина теми, адже тут починається не стільки технічне визначення, скільки фантазія людей. Кожен район, а іноді навіть село, могло відрізнятися своїми особливими мотивами, звичними кольорами та символами, які могли повторюватись від сорочки до сорочки. Тим більше орнамент був не стільки для краси, скільки для сакральності. У низі особливість в тому, що нею вишивали лише геометричні мотиви. Тож, в геометричних мотивах були позначені конкретні предмети, поняття, рослини чи тварини. Таким чином, у всіх цих крапках, смугах, спіралях та ромбах було ніби закодовано щось, що хотіла вкласти в це вишивальниця. Найчастіше в подільській сорочці, вишитій низю, зустрічається ромб. Який доповнюється різними іншими елементами, відростками з прямими або меандровими закінченнями і різним наповненням всередині ромба. У різних селах ці ромби, до речі, називались по-різному: барани, баранячі роги, жабки, головка, купчак і так далі. Есподібні мотиви теж були дуже частими. Різні хрести, спіралі, безкінечники, ламані лінії та трикутники І нерідко, до речі, зустрічається свастика. Все це йде ще з давніх дохристиянських часів. Наприклад, у трипільців есподібний подібний візерунок позначав змію вужа, що теоретично була богиною покровителькою дому та асоціювалась із родючістю. В якості символа сонця використовували хрести, зірки ружі. Це теж повертає нас до прадавніх часів, коли люди поклонялись сонцю. На думку українських дослідників, високий рівень художнього та естетичного виконання геометричних орнаментів, їх довершеність свідчить про те, що на наш регіон мали вплив Візантія та Болгарія. А також, як наслідок, грецьке античне мистецтво. Це підтверджує як подібність народних технік, так і схожість орнаментів. І мотивів. Ми трішки познайомились з теорією, а тепер давайте познайомимось з самими сорочками, які є в моїй колекції. Як я вже сказала, їх 23 штуки. Кожна з них приблизно кінця 19, початку ХХ століття, більшість до Першої світової війни, але є і сорочки, які можна датувати міжвоєнними періодами, між Першою світовою війною та Другою світовою війною. На жаль, Точні локації визначити неможливо, адже я купувала ці сорочки вже у різних перекупщиків. Більшість з них, на жаль, не цікавилися, звідки самі сорочки, і не могли мені про це розповісти. Але я спробувала самостійно визначити, які це регіони, там, де це можливо було навіть до села, в деяких випадках це лише якийсь район. Якщо раптом ви побачите схожу сорочку, яка Теж була десь у вашій сім'ї, або, наприклад, вона була у вашому селі, районі, і ви знаєте, що вона точно звідти, а я вказала їй неправильно. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Як саме я визначала регіон та село, з якого могла б піти ця сорочка? Я брала різні фотографії з різних книг та музеїв, де було вказано, і визначала максимальну схожість по розташуванню малюнка, по техніці, по кольорам, а також по деяким особливостям крою. Були сорочки із цих книг та ресурсів інтернет, які практично ідентичні до тих, які є в моїй колекції, за винятком якихось нюансів, наприклад, там трішки. Інший декор, трішки інша кольорова гама, але самі по собі вони дуже схожі, тому я і е, взяла на себе сміливість визначити, що ці сорочки також з тих же сіл. А тепер давайте познайомимось з моїми сорочками. Запрошую вас на невеличку екскурсію. Отож, тут ми бачимо одні з моїх. Найулюбленіших сорочок є ще кілька, які я вважаю просто перлинами моєї колекції. Ось ця сорочка, вона дуже гарна, це безуставкова морщинка з піточкою. Як я говорила трішки раніше, сорочка може бути додільна, тобто цільна. А може вже бути з підточкою, тобто, десь по лінії стегон вона розрізана і там підточується додаткова тканина. Вона може бути така ж, як основна, а може бути, наприклад, більш грубіша та дешевіша. У випадку економії хазяйкою. З огляду на. Розташування вишивки на її розміри, на кольорову гаму. Я визначила, що ця сорочка відноситься до села Шарапанівка Крижопільського району початок ХХ століття. Йдемо до наступної сорочки. Це дуже гарна сорочка, не зовсім стандартно вишита іншим кольором. Такий гарний винний колір. Можливо, коли вона була нова, колір був більш насичений, тому що, наприклад, на погрудках вона вже дещо вицвіла. Це безуставкова морщинка, так само з під точкою. І, як на мене, це той же самий Крижопільський район, село Шарапанівка. Вони дещо схожі. Можливо, я все ж таки помиляюсь, ще раз наголошую на цьому, що я можу помилятись. Якщо ви вважаєте, що вона з іншого села, напишіть обов'язково про це в коментарях. Ідемо до наступної сорочки. Вона для мене дуже особлива, тому що це перша моя сорочка, яку я купила в далекому, здається, 2012 році. На одну з перших зарплат я її знайшла, і вона мені дуже подобається. Вже тоді я знала, що моя мрія обов'язково збудеться про власну колекцію. І от з цієї сорочки я якраз і почала здійснювати цю свою мрію. Я вважаю, що ця. Сорочка з села Бірків Літинського району, кінець 19-го, початок 20-го століття. Дуже схоже полотно на конопляне. І в цієї сорочки є один дуже цікавий момент, про який я дізналася потім, вже коли їздила, збирала етнографічну практику. В неї на лінії стегон є кілька вшитих прямокутників. Вони не дуже схожі на заплатки, особливо в такому місті і в такій кількості. Коли я збирала етнографічну практику, бабуся із села Копіївка розповіла, що ось такі вставки можуть бути у випадку, якщо жінка не хотіла мати дітей, вже вона йшла до якоїсь знахарки чи гадалки, та знахарка нашіптувала щось на шматочку тканини, і цей шматочок тканини потрібно було вшити в ось місце на сорочці. З огляду на кількість таких вшитих прямокутничків на ці сорочки напевно воно не дуже діяло. Ідемо далі. Тут у мене дуже багато сорочок, які схожі між собою, місцем знаходження вишивки, чи навіть самими малюнками. Деякі сорочки, як мені здається, навіть з однієї родини, бо вони практично ідентичні. От кілька з них з дуже широкою вишивкою. На оцій сорочці вишивка вже дещо вилиняла. Напевне, нитки, якими вишивалося це все, були не дуже якісними, тому сама вишивка не насичено чорна, а сіра. І полотно також сіріше, відповідно, його носили. Є практично ідентична сорочка з більш білим полотном, тому, швидше за все, її носили не так часто, тому і малюнок насиченіший, чорний колір не посірів. І вони дійсно практично ідентичні. Навіть у варіанті оформлення манжету, у варіанті оформлення горловини. Тому я визначила, що це безуставкова морщинка з підточкою села Мала Киріївка Бершицького району. Є теж схожі так само сорочки, тільки з вущою вишивкою. Шущо за все, це були буденки. Я так само їх визначила як Бершицький район. Є в моїй колекції ось така дуже гарна сорочка. Вона швидше всього була з підтичкою, але підтичка відпоролась. Вже ось в такому вигляді вона потрапила в мою колекцію. Тут дуже багата вишивка, правда, по спині її немає, але все ж дуже гарні погрудки і е, сам манжетик теж дуже гарно оформлений, так само, як і горловинка. Це безуставкова морщинка. Я визначила, що це село Калитинка Шаргородського району. Матеріал схожий на льон, можливо, льон сумішний з бавовною. Не дивлячись на те, що частіше за все зустрічається на поділі низинка саме чорного кольору, іноді ми маємо і кольорові взірці. В моїй колекції є кілька червоних та кілька зелених варіантів. На жаль, все ще немає синьої, я поки що за нею веду полювання. Тож. Ось в мене представлена ще одна сорочка. Вона вишита саме зеленим кольором замість чорного, з додатковими вкрапленнями інших кольорів червоного, синього. Вона дуже гарна, але з підтичкою. Я визначила, що це село Війтівка, Бершицького району початок 20 століття. Йшли далі. Ось тут є ще дві сорочки, які я... Дуже ціную, дуже люблю і а, прям ними захоплююсь. До речі, якраз ось цієї сорочки і зроблена репліка, яка на мені. Не дивлячись на стан цієї сорочки, вона мені обійшлась ну, дуже дорого. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, за скільки я викупила цю сорочку. Це була дуже довга боротьба на одному з аукціонів. Там було близько 80 ставок з одним з, з, одним з покупців. Ми прям боролися за неї. Я в результаті все-таки її викупила і насправді жодного разу не пошкодувала. Вона неймовірно гарна. Матеріал дуже схожий або до тонкого льону, або до бамбаку. Вишита вона ось таким чорно-червоним кольором, ці баранячі ріжки. Проте по спинці вишивки немає, але дуже гарний варіант змереження тканини. Я визначила цю сорочку як сорочка з Крижопільського району Вінницької області, теж початок ХХ століття. Комір тут вишивка по брижах, манжети рясування, вишивка на манжетах коники на погрудках олені чи роги, рукава вишивки грабельки та дуже гарне змережування. Ця сорочка теж дуже цікава. Цікава вона тим, що зазвичай, якщо ми бачимо сірий колір на вишитих сорочках низю, то ми можемо е, припустити, що просто полиняла нитка. Тут же дуже цікаво те, що частина малюнку сіра, частина малюнку чорна. І воно не плямами, а саме дуже рівномірно. що ось тут ми бачимо чорне. А тут рівно сіре, тому що навіть якби воно там було половина чорне, половина сіре, у мене є одна, з таких, є одна така сорочка. Можна було б припустити, що вишивали паралельно різними нитками, тому частина полина, полиняла, частина ні. Тут же воно дуже рівномірно. Цю сорочку я визначила як таку, що була з села Покутине Шаргородського району Вінницької області, теж початок ХХ століття. Тут дуже тоненький, дуже приємний чи то льон, чи то льон з бавовною. І вона так само з підтичкою, причому пітичка пришита двома різними тканинами. Швидше за все, ця сорочка належала дівчині, яка, можливо, росла, тому і два рази її дошивали. І останні сорочки, які теж я вам хочу показати. Ці сорочки дуже схожі між собою, буденки або більш простіші є. святкові сорочки, не такі пишні. В них немає вишитих погородок в жодної. Є навіть одна чи то дитяча, чи то підліткова сорочка, вона дуже маленька. Вони всі, до речі, мають вишиті манжети. Наприклад, Тут є дуже гарна вишивка з вастами, з по брижах. Також практично всі мають вишивку або маленькі гарні варіанти манжетиків, і безумовно, як я вже казала, вони абсолютно всі довгі. Особливість подільських сорочок ще й в тому, що вони зазвичай дуже довгі, і вся зайва тканина, яка могла бути навіть більшою ніж зріст людини, випускалася над поясом, і туди можна було поскладати багато чого смачненького. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам це відео було і цікаве, і корисно. Можливо, я десь припустилась помилки, тож сподіваюсь на ваше розуміння та поблажливість. Напишіть, яка сорочок з моєї колекції вам сподобалась найбільше. Розкажіть, можливо, у вас в сім'ї теж такі сорочки збереглись? З якого регіону, скільки їм років? Мені буде дуже цікаво про це прочитати. До наступних відео!